Ну, в той день, коли у нас в роковину трагедії в Кременчуку стався ці обстріли, постраждала одна дитина, скажімо так, отримала середньої тяжкості травми і, слава Богу, була госпіталізована з дитиною, все нормально, вже виписана і далі проходить лікування амбулаторне. Що стосується компенсації, то ми говоримо про те, що люди почали звертатись щодо компенсації. Коли будуть зібрані всі документи, відповідно, держава і громада компенсують ці кошти. Ми проговорили з керівництвом громади про те, що якщо буде недостатньо коштів, то обласна військова адміністрація зможе виділити кошти саме на той випадок, на компенсацію додаткову. І ви знаєте, ми виділяли кошти на Кременчук і в Зінькові в минулому році був буревій. Тобто ми тримаємо руку на пульсі, і якщо будуть потрібні кошти з області, ми точно надамо. А чи є якісь терміни в часові чи обмеження? Ні, немає, не обмеження. Люди повинні зібрати документи, правоустановлюючі документи на ті будівлі, які є. Ви розумієте, що це садове товариство, ну, будемо говорити відверто. В багатьох випадках люди саме збудували ці будівлі, тобто отримували ділянку, але там збудували якісь будівлі, відповідно, на них повинні бути правоустановлюючі документи. Якщо їх немає, то відповідно ніхто нічого не зможе компенсувати. Тобто людям треба прийняти рішення, або вони узаконюють свої будівлі, або вони, скажімо так, самостійно незаконно свої будівлі далі ремонтують.